поправкою. З поправкою про те, що мотивувати причину даних змін і даних цих. Я прошу депутатів визначатися. Шановні депутати. Може, не 1 травня, який кінець навчального періоду, воно закінчується 25 травня, до кінця навчального періоду. Давайте з 1 червня, щоб завершити навчальний період і не будоражити дітей. Правильно? І вчителів, і батьків. Цілком згідні. Діти і педагоги, перш за все. Абсолютно. Згідний. Тому ми ще втратимо на цей місяць. Я готовий. Я маю на увазі, ми готові, маємо бути до цього, але ми маємо якомога менш болісно для дітей, для педагогів це провести. Тому зміни, є пропозиція змінити до 1 червня. Що, районна рада їм не виплатить зарплати з 1 травня? Знаючи, районну раду може не виплатити. Значить, ми тоді можемо дати їм субвенцію з міського бюджету, щоб закрити заробітну плату. Так. Шановні депутати, поступили дві пропозиції щодо змін. Вони нас бортують як хочуть, від нас забирають, нам не додають, а ми давайте будемо їм давати з першого часу. Давайте домовимо з першого вересня, що ще потрібно. Олександр Олександрович, я прошу зрозуміти, нам потрібно не зірвати навчальні процеси. Це основне. А там буде три місяці літа для того, щоб ми знайшли вихід з цієї ситуації. Так. 15 травня вже канікули. Так, кінець навчального року. Ні, 25 травня. Шановні депутати, якщо немає інших змін і доповнень, прошу голосувати. Хто за даний проєкт рішення? Прошу визначатися. Хто за? Прошу рахувати лічильну комісію, якщо є. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Повірте, що це дуже неприємні речі, які я ніколи не міг подумати, що я буду до них повертатися. Це стосується лише тих працівників, це не стосується вчителів. Так, вчителі у нас захищені від ІДО. І не енергоносії. Не енергоносії. Наступне питання. Шановні депутати, прошу увагу. Зараз... У нас є присутнім в залі представник судової адміністрації, і питання, яке стосується його присутності і бажання бути і виступити перед вами, є 34-м в порядку денному. Для того, щоб не затримувати людину, яка приїхала з Чернівців, я пропоную перейти до цього питання, для того, щоб відпустити людину. Немає заперечень? Немає. Переходимо до 34-го питання порядку денного. Про знесення аварійної будівлі краєзнавчого музею та розробку проєкту детального плану території та будівництву палацу правосуддя в місті Кіцмані. Будь ласка. Шановні депутати, дане питання, ми розпочали його працювати 2014 року, це на виконання доручення голови Кіцманської РДА. Відповідно, було замовлено технічне заключення про стан конструктивних елементів на станом на 2013 рік. Відповідно, було зроблено фахівцями заключення, де було чітко визначено, що дана будівля знаходиться в аварійному стані і не підлягає проведенню капітального ремонту. Також було взято до уваги те, що проводилося в 2003 році, 2009 році, 2011 році і так далі. Десь у 2015 році до нас звернулася судова адміністрація з проханням в центральній частині міста розмістити палац правосуддя, який буде здійснювати свою діяльність на 4 райони. Так, на 4 райони. Ну, відповідно, ми це погодились і почали вишукувати, скажімо, місце в центральній частині, де сконцентровані всі адмінустанови. Ну, так проаналізувавши генплан міста, ми визначили з цією територією, оскільки вона зараз знаходиться в такому стані, що є можливість розмістити. І тим більше у нас там знаходиться будівля краєзнавчого музею, яка знаходиться в рідному стані. Тому було запропоноване це місце, тобто перекрестя вулиць Незалежності і Сковороди. Дана територія достатня для розміщення такого об'єкта, це з урахуванням усієї інфраструктури, тобто заїзду транспортних засобів, стоянки, парковки і так далі.
На даний час, ви бачите, розроблено детальний план території щодо розміщення цього об'єкта. Це не є, скажімо, остаточний проєкт уже даної будівлі, це тільки пропозиція, яка можлива. Вона зараз знаходиться в управлінні управління обласної адміністрації містобудування і триває погодження і планується винести на затвердження містобудівної ради. Проте потрібно наше рішення сесії, тобто згода чи не згода щодо знесення музею і на цьому місці будівництва даного об'єкту. Ну, по цьому питанню ми збирали неодноразово громадські слухання і на кінець, якщо не помиляюсь, 21 чи 23 у нас відбулися громадські слухання. Було детально опрацьовано стан справ нашої містобудівної документації, нашого, скажімо, центральної частини забудови, і було погоджено щодо знесення даної будівлі музею і на його місці будівництва оцього палацу правосуддя. Тим більше, що ми за минулий рік всі, скажімо, артефакти, ті історичні, як там, перенесли з цієї аварійної будівлі у будівлю школяра. І зараз знаходиться експонати, так, вони зараз там знаходяться. Будівля фактично не використовується, постійки там і в центральному залі провисла стеля вже, і там просто аварійно, там просто небезпечно знаходитись. Ну і відповідно і неодноразово стіни укріпляли, підсипали бетонною сумішню. Ну так воно. В якому стані ми перебували. Там було одне питання, я, до речі, теж доповідав. Це по питанню, чи знаходиться, чи відноситься будівля до об'єктів культурної спадщини. Ну, у 91-му році на звернення на замовлення виконавчого комітету Львівським інститутом було розроблено така, скажімо, ситуаційна схема по місту Кіснення, де чітко було визначено об'єкти культурної спадщини, до якої дійшли, до речі, наше оце будівля міської ради, райвідділ внутрішніх справ, будинок культури. Церква, костьол, це було чітко зазначено, що це пам'ятки архітектури. Всі решта були занесені у нововиявлені пам'ятки. Проте нововиявлені пам'ятки документально не затверджені, і на даний час ми робили офіційний запит до управління культури, надали відповідь, що даний об'єкт не відноситься до нововиявлених пам'яток архітектури. Тому і в цьому перешкод немає. А як зазначали вже на громадських слухнях, що недоцільно проводити капітальний ремонт, оскільки там з однієї сторони відсутні фундамент, їх просто немає, там десь ставили на такі камінні, скажімо, на каміння. Так. І тому пропонується все-таки його зносити і надати можливість будувати сучасний об'єкт правосуддя, палацу правосуддя, який буде здійснити свою, скажімо, діяльність на 4 райони Чернівецької області. За чиї кошти? Будь ласка, якщо можна, підійдіть до нас представник обласної адміністрації. Я кажу, тут були на громадських слухнях питання щодо, скажімо, фасаду, криші і так далі. Ну це є просто принципова позиція, це є принципова, скажімо, пропозиція, це ще не остаточна проєктна документація, бо після затвердження, скажімо, детального плану території, тоді буде розроблятися вже проєктна документація з урахуванням, скажімо, і існуючих сусідніх об'єктів, і, ну, тобто фасад чи можемо грати, це планування. Це просто така, ну, пропозиція. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Мене звуть Віктор Вячеславович, я є представником територіального управління Державної судової адміністрації України в Чернівецькій області, а саме завідувачем сектору організаційного забезпечення судів. Дивіться, тут прозвучало питання, за чиї кошти планується будівництво даного об'єкту. Будівництво даного об'єкту цілком планується за кошти державного бюджету. Тобто з державного бюджету будуть виділені кошти спочатку на проект, а потім на будівництво цього суду. Оскільки хотів вам повідомити також, що спочатку в кінці минулого року указом президента України прийнято рішення про створення окружних судів в областях, а саме шляхом укрупнення, тобто об'єднання судів з декількох районів в один. І місто Кіцмань визначено одним з Кіцманський район визначений одним з таких районів, де планується створення саме окружного суда, тобто шляхом об'єднання найближчих районів, там Заставнівський, наприклад, і деякі інші суди в один окружний суд, який буде знаходитися у місті Кіцмань, як ми плануємо ось на цьому місці. Скажіть, як кошторисом ви передбачаєте демонтаж старого будівлі?
Звичайно, ми там теж об'єднати будуть пов'язані. Я не буду звертатися, ми будемо звертатися до проєкту 14. Я кажу, завдання, коли будемо звертатися на... Це коли, скажімо, сесія міської ради погодить, містобудівна рада так затвердить, тоді вже можна буде розробляти кошторис. Зараз це питання про те, чи він може бути, чи не може саме на цьому місці. Але я вважаю, що ми обов'язково будемо звертатись з проханням передбачити кошти на демонтаж. До речі, в Турбинцях аналогічний об'єкт вже будується. Будь ласка. У мене таке запитання, військовий дизайн гарний, сучасний. А чи розглядався варіант продовження дизайну такого, як будова у нашого внутрішньої поліції? Нам в не впишуться. Дмитро Іванович, я кажу, це тільки проєктна пропозиція. Це... Чи розглядався варіант, чи тільки можливий варіант? Дивіться, ми приїжджаємо в інші міста Європи, так? Гарні старі будови, які стоять 100 років, 150, так само, як наші Чернівці, вони гарні. І ми бачимо сучасні будови, які 20-30 років, вони зникають, їхні дизайн старається, робляться старими. А цей класичний дизайн Кісменщини і центральної вулиці хотілося б примножити, а не забрати. Ну така моя думка, я знаю. Чи розглядались такі варіанти? Розглядалися. Не нового дизайну, а продовження лінії будови поліції. Як, так, австро-угорської чи якогось там стилю. Я зрозумію. Дмитро Іванович, просто проєктантом за основу взялася адмінбудівля, яка зараз існує районної ради. Ця будівля Рейспежу спілки, відповідно до такої побудова 4-поверхових будинок, вони в одному стилі фактично, сучасному такому. І вже проєктанти брали за основу, що вже... Внизу. Дивіться, тут є внизу, як воно буде виглядати в порівнянні. Я перепрошую, Петро Борисович. Отут, бачите, ось це є 5-поверховий будинок житловий, це проєкт і це існуючий. Висота, масштаб збережений. Бачите, тут плюс 11, плюс 12 метрів над нулем. Тут, тобто пропорції збережені, як воно буде виглядати одне порівняно з іншим. Так, вони взяли, бачите, таку лінію висоти, фактично вони дотримались. Тобто не вище, не нижче, у цю лінію. Бо там є рельєф. І цей 5-поверховий будинок десь відходить на цей 2-поверховий. Це розгортка повністю. Все добре. Ні. Так, дякую. Зараз ми будемо по процедурі йти далі. Шановні депутати. Я або стоячи, або ви забираєтесь перед мене. Я зараз заберу. Ну, тоді нічого, постою. Тоді для того, щоб продовжити процедуру, я хочу нагадати кілька слів про те, як це питання починалося. Починалося воно з ініціативи судової адміністрації, якій я вдячний. Чому вдячний? Тому що коли інвестор, в даному випадку, навіть якби це не звучало, державний орган судовий, це є інвестором, який інвестує в будівництво приміщення. Тобто кошти співфінансування з міського бюджету, районного, обласного, не розглядаються. Це є великий позитив. На нас, по суті, від нас тільки гарне місце. І, як результат, сучасна будівля, яка тільки прикрасить і дасть солідного статусу нашому місту. В Сторожинці це питання починалося одночасно і в Кіцмані, тому що державна програма фінансування даних нових споруд, вона не для Кіцманя зроблена, а для всієї України. І починається в один час. Так от там зараз вже будується, а ми ще визначаємося руйнувати, не руйнувати, а може ще підперти кілком цей старий музей, колишній. А може ще щось з нього вийде. Вже скільки тих слухань було в міській раді, я вже навіть не рахував. Ось завершальне ми провели показово, де були люди, де всіх запрошували, місяць на сайті, в газеті. Прийшли ті, кому цікаво, кому не байдуже. Всі висловились про те, що потрібно на цьому місці будувати щось нове, сучасне, в перспективу. Не варто пробувати латати, вкладати мільйони, щоб зберегти те, що, по суті, не дуже і збережеш, бо через кілька років знов треба буде ремонтувати.
Тому, але ми відстали вже, бачите, в сторожиці вже йде робота до нас будівлі. Там на даний момент в сторожиці там вже добудовується другий поверх, передбачений з трьох. І взагалі там до кінця цього року, тобто вже є повне фінансування на бачите, це все серйозно, це все не ми колись там десь. От уже приклад, починали в один день, в один тиждень, бо я знаю, що представники вашої адміністрації об'їжджали і Кіцман, і Сторожинець. Ну так, тому що в сторожинці зустрічі з головами були в один, можна сказати, в один той самий день. В них уже другий поверх, ми ще думаємо, чи може підперти цей музей, чи не підперти. Ви як домовилися, що в короткий день це побудувати. Я прошу. Звичайно, якщо буде ваша згода, якщо ми прийдемо нормально в місцеву раду, то це буде розпочато на найкоротший термін. Сергій Борисович, я ще забув, суд нам передає там приміщення в існуючому, де вони зараз займаються ці приміщення, передає у користування. Ми говорили про спілкування так, з керівництвом судової адміністрації. В разі добудови цього приміщення, введення його в експлуатацію, відпаде потреба в користуванні крила приміщення МНС, МВС, яке сьогодні займає судова частина судова адміністрація. Тоді була висловлена пропозиція або думка, що якщо так станеться, і ми переїдемо повністю в це нове приміщення, то ми не заперечимо щодо передачі крила цього приміщення, яке займає суд, для міської ради ОТГ. Тобто це буде як нам ще один стимул і бонус. Ну я думаю, що вони дотримують слова, оскільки люди слова. Голосуємо. Давайте голосуємо за те, як формулюю проєкт рішення. Я проєкт рішення подав. Мене оце? Так, так. Підтримати ініціативу громадськості міста про знесення аварійної будівлі краєзнавчого музею колишнього. Оскільки проведення капітального ремонту економічного і технічно, економічно і технічно недоцільно, та погодити розробку проєкту детального плану території щодо будівництва Палацу правосуддя на розі вулиць Незалежності та Сковороди в місті Кіцмань з подальшим розглядом і затвердженням установленому чинному законодавством проєкту детального плану території. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та охорони природнього середовища голова комісії Литвинюк Ігор Сильвестрович. Тобто, зрозуміло, ми даємо дозвіл на демонтаж старого приміщення і цим же даємо дозвіл на будівництво нового приміщення. З дотриманням всіх супровідних процедур. Які будуть зміни, доповнення або... Голосуємо? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Це рішення колись війде в історію нашого міста. Так. Наступне питання порядку денного. Де? Бо я вже не... 15-те. Шановні депутати, дебутують другі розводять. Повертаємося до питання 15-го про внесення змін до рішення першої сесії. Дане питання стосується наших сіл, Соколиків і Тавидів. Отже, щоб зменшити необхідність людей звертатися до Кіцманів, ми будемо надавати послуги в Суховерхові в Давидівцях, тобто нотаріальні дії по 34 копійки, там 17 копійок, 85, шлюби, народження. Скільки коштує зареєструвати шлюб? 85 копійок. Бачите, як зручно. Скільки коштує? 85 копійок, які можуть обійтись, ох, як дорого. Але я хочу додати, що людина платить копійки, а за послуги банку там йде 10 гривень, щоб люди були готові щоб, до цієї. Розуміло. Щоб послуги банку дорожче, ніж сама послуга. Так. Можна по це, по банки, ну, платити безкоштовно. Від неоподаткованого мінімуму громадян є постанова. Там іде 001, 00. Добре, більш таке серйозне питання. Яке в нотаріус, який нотаріус бере солідні кошти? Спадщина. Довіреності. Входять в компетенцію. Так, довіреності, а спадщина? Заповідь.
Заповіт. Заповіт входить в компетенцію. Заява про прийняття спадщини. От заповіт скільки вартує? 85 копійок. Так само 85 копійок. Бачите, як зручно. А подарок? Подарок ні, це тільки доручення. Доручення всі, крім довіреності на автомобіль. Крім генеральної довіреності. Зрозуміло. Так, тобто з цією метою потрібно отримати електронні ключі, тому виникає. 15 питання регламентує і організовує роботу, нотаріальну роботу в селах Давидівці і Суховерхів. Це так коротко, і прошу проголосувати за це. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти, утримуюсь, приймається. Приватним нотаріусом? Ну, але це ж на користь людям. Так, 16 питання. Ярослав Миколаївич, одержання правил землеустрою. Шановні депутати, метою покращення благоустрою населених пунктів Кіснівської ОТГ вам необхідно затвердити правила Кіснівської ОТГ. Ці правила складаються з 5 розділів плюс додаток. Є зміст зачитувати. Тут доходить і прибуткові території, дороги утримання у належному стані, вимоги до утримання в належному стані дороги, і прибуткові території, і будинки, і так далі. Зрозуміло. Воно є на сайті. Немає потреби обговорювати, розбувалося в гарні. І є на сайті. Прошу визначатися, хто за затвердження даних правил. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне. Про використання діючих тарифів території ОТГ. Також зв'язку з приєднанням до Кіснівської територіальної громади села Соковець Давидівців дати можливість Кіснівському ВЖК вивозити тверді побутові відходи згідно діючих тарифів до прийняття нових. Це тобто є формула, ну, три діючі тарифи, скажімо так, 4,65 гривень з людини. 4 гривні 65 копійок з особи. Так. На місяць. А яка регулярність там? Двічі на місяць. По четвергам. Двічі на місяць. Перший, третій, четвер Суховерхів, другий, четвертий, четвер Давидівці. Так. Вулиці і час розписані будуть Василем Дмитровичем, так? Чи то не має значення? Якщо вже четверте, то вже немає значення, по яких вулицях. Всі вулиці. Зрозуміло. Є потреба обговорювати? Нема. Прошу голосувати, хто за затвердження даних тарифів. Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймаємо. 18. Положення про надання матеріальної допомоги мешканцям Кіцманської ОТГ. Положення розроблялося, пропонуємо затвердити дане положення про надання матеріальної допомоги. І в зв'язку з тим, що збільшується кількість звернень по матеріальній допомогі, пропонуємо доручити виконавчому комітету Кіцманської міської ради затвердити положення про комісію по розгляду даних звернень і створити саму комісію. Зрозуміло. Для того, щоб... щоб оптимізувати роботу і в тому числі і виконавчого комітету. Так, так. Бо коли в нас була міська рада, і цих звернень було 3-4 на засідання, це була одна справа. Ми вже втрачали півгодини, ми розглядали питання. Коли сьогодні у нас є 15-20 звернень, звичайно, питання потрібно готувати окремо. І логічно, щоб була створена комісія, яка буде розглядати питання суто по наданню матеріальної допомоги тим громадянам, які її потребують. Підтверджувала, відхиляла і визначалася з розміром. І вже на виконком подавала готову інформацію, яку можна приймати якби пакетом, не детально не розглядаючи кожну людину, персону, хворобу і так далі, і так далі. Тому це нам потрібно для оптимізації роботи. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти, утримались, приймається. Далі. Наступне питання про внесення змін в рішення 4-ї позачергової сесії Кіснівської міської ради про встановлення пільг сплати за харчування дітей у дошкільних та загальноосвітніх закладах. Розглядали ми позавчора і на комісії
де виконкому потрібні повноваження, щоб в виключених випадках ми могли приймати ті рішення, які потрібно для надання цих пільг. Бо є такі випадки, які не підпадають під ті категорії, які ми з вами прийняли. А рішення потрібно приймати на користь сім'ї. В даному випадку це була сім'я Склівудина, яка має 5 дітей, з них 3 прийомних, і вони не попадають під наші категорії. Ні ОТГ, ні учасники АТО, ні ніхто. А люди мають 2 своїх дітей і 3 прийомних. Їм важко. Ми можемо допомогти. Тому прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти? Утримались? Приймаєте. Так, 25-те питання. Шановні депутати, по 25-му питанню, яка виникла необхідність внесення змін до житлової комісії. А це зв'язано з тим, що, скажімо, за цей період поступило декілька звернень учасників бойових дій щодо включення їх на отримання житла. Проте комісія, житлова комісія ні разу не могла зібратися, обговорити дане питання. По об'єктивних, напевно, причинах, або по причинах тих, що не мають бажання працювати, тому пропонується затвердити новий склад житлової комісії з тих, скажімо, людей, які бажають працювати в цій комісії і розглядати дані питання, оскільки ми не можемо винести на розгляд виконкому. Тому пропонується слідуюча комісія, і мені здається, що там існує вам проєкт рішення. А скільки склад? Склад комісії, голова комісії Сенчук Іван Петрович, він раніше був, він вже давно в комісії працює. Секретар Павлюк Валентина Георгіївна, вона є на місці постійно, всі документи обіг у неї, тому... Потрібно, щоб була людина на місці. Так, яка є на місці. Так. Ну, відповідно, члени комісії, це Ісар Василь Васильович, Півлюк Іван Васильович, це інженер домоуправ Кіснівського ЖКГ, Сандуляк Іван Іванович з адміністрації, Олійник Олександр Васильович на місці. І Божак Оля Володимирна, судді наш юрист. Юрист, зрозуміло. Чи є зміни доповнення до даного складу комісії житлової? Вона засідає рідко, але часом її рішення дуже важливі. Ця комісія займається, перш за все, крім житлових питань інших, постановкою на квартирний облік. І зараз, коли йде питання про компенсацію учасникам АТО, вартості квартир з державного бюджету, без постановки на облік учасник АТО не може претендувати на компенсацію йому вартості квартири. Тому ось-ось і у нас почнеться лавина заяв на постановку на квартирний облік. А до цього 7 чи 8 років у нас була стандартна кількість 35 чоловік. Ніхто не ставав, ніхто не знімався. Треба переглянути, бо там помінялися вже умови житлові. Але бачите, що протектувало. Зараз почнуться заяви про постановку на облік. Потрібно, щоб ця комісія була жива і діяла. Хто за даний склад комісії, просимо голосувати. Прошу. Дякую. Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. 26-те питання. Шановні депутати, на території СМТ Лужар побувала колишнє приміщення кабінету діагностики. До нас відповідно звернулося, щоб передати в Мамаївську ОТГ. Я думаю, що заперечень не буде. Не мало би бути заперечень, і хоча б тому, що Лужани погодили нам передання кінотеатру. Відповідаємо добром на добро і тільки добросусідські хороші відносини. І те ж саме брусниця. Брусниця, аналогічне питання. 27-е. Хто за передачу приміщень по 26-му і 27-му питанню відповідно Лужанській громаді, Мамаївській громаді і Брусницькій, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прошу опустити. Проти? Утрималися? Приймаєте. Так, 28-му. Шановні депутати, по вулиці Сковорода 7 є адмінбудівлі, власність міської ради на балансі Кіснівського ЖКГ. Тому пропонується надати дозвіл Кіснівському ЖКГ на укладання договору оренди на частину нежитлових приміщень до кінця року 212 квадратних метрів. Це соціальному закладу, управління соціальному закладу. СОБЕС орендує приміщення для своїх потреб до кінця року. Зрозуміло. Розглядали, заперечень немає. Орендна плата 1 гривня. Гривня в рік. Чисто символічно. Зрозуміло, в них немає коштів. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти, утримались, приймаються. 29-те питання.